Шановні прилучани, всі ми знаємо, що відбувається зараз в нашому місті і в Україні в цілому. Управління праці та соціального захисту населення працює дистанційно, але всі працівники управління на зв'язку. Питання вирішуються по мірі надходження. При надходженні коштів на виплату допомог, пільг, субсидій вони будуть виплачені своєчасно. Орієнтовна дата виплати допомог, пільг, субсидій з 4 по 25 березня. Чи термін буде продовжено? Це покажуть обставини. Передбачено, що у когось спосіб виплати пошта, але вони не можуть їх отримати, можуть звернутися до Ощадбанка за схемою «Швидка копійка». При собі обов'язково мати паспорт та код. З питань отримання інформації по виплатах звертайтеся за телефоном 095-160-49-42. Дякую за розуміння.